продовжимо історичну тему трошки в іншому контексті, тому що місто Запоріжжя можуть перейменувати. З такою рекомендацією виступила Нацкомісія зі стандартів державної мови. На думку членів, ця назва може не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема, стосуватися російської імперської політики. Тепер місцева влада має півроку, щоб або довести, чому назву треба зберегти, або ж запропонувати нову. Крім Запоріжжя, до переліку назв міст і сіл, які рекомендують перейменувати, увійшли ще 1400 населених пунктів, зокрема Бровари, це місто на Київщині. Його комісія рекомендує змінити на Броварі. Список укладали філологи та історики закладів вищої освіти з усіх регіонів України. Більше з назв у цьому переліку напряму пов'язано із радянським минулим, подіями або діячами. Але яким саме чином це стосується, наприклад, Запоріжжя, комісія не уточнює. Хочемо якісь варіанти розгледіти, можливо, обміркувати, що це може бути, з Олександром Алфьоровим, істориком, і не лише, він член комісії, якраз, яка займається зміною топографічних назв Києва, і, можливо, в нього будуть якісь ідеї, а чому ж таки вирішили запропонувати, подумати над тим, що, можливо, треба змінити Запоріжжя. Пане Олександр, яка ваша версія? Вітаю, друзі. Хочу привітати всіх, користуючись можливістю з Днем Конституції, прекрасним святом українським. З приводу Запоріжжя, знаєте, тут певна така є, очевидно, пастка суто методологічна, в першу чергу. Запоріжжя – це назва території, яка знаходиться за порогами, за козацькими порогами, цими островами, цими такими скелями, виходами, які існували на Дніпрі, і сьогодні ми можемо побачити їх, наприклад, як острів Хортиця, яка залишилася, але пороги затоплені Дніпровською ГЕС. Так от, ця територія називалася до нас Запоріжжя, і навіть цей термін увійшов до назви нашої української козацької держави – Військо Запорозьке, так офіційно називалася ця держава Гетьманщина. А от термін, яким позначили місто Запоріжжя, це власне перейменування до 20-х років, коли більшовики перейменували оригінальну назву Запоріжжя, яке заснувало у 18 столітті, з Олександрівська на Запоріжжя. Тобто саме місто носить назву величезного, ну, скажімо, території. А Олександрівськ, ну, ми не знаємо, на честь кого, до речі, достеменно назвали цю фортецю, бо тоді ще не було імператорів Олександрів. Але більшовики вирішили, що це на честь, власне, можливо, якогось Олександра, чи першого, чи другого, чи третього. Так чи інакше, Запоріжжя, тобто, перейменовано більшовиками, і, по суті, методологічно ми можемо зрозуміти комісію, що вона каже, якщо щось перейменували більшовики, значить, воно щось може мати якийсь контекст інший. Проте, звісно, це нісенітниця, і зауважу, що з 1400 міст, які сіл, населених пунктів, які мають перейменувати, це 5%, до речі, між іншим. Справді є назви, які залишають нам поле для маневрування, наприклад, це можливі Жовтневі, і я тут не розумію, чому їх не перейменують. Ну, у нас дуже, знаєте, дуже мало сіл Грудневе, та? Чи якісь там Липневе. А чомусь постійно ці Жовтневі, і всі, знаєте, закривають очі і кажуть, ну, це просто на честь жовтня. Так чи інакше, є, наприклад, проблема з перейменуваннями червоних, тому що дуже, точніше, красних, так, на честь Красної армії, але є історичні назви Красне, які у нас в Україні залишаються. Тобто комісія має в цьому дуже детально все вивчити і рекомендувати обласним та міським радам. І з Запоріжжям та сама історія. Вони рекомендують подивитися членам самоврядування громади, чи їхнє місто не підлягає дерусифікації. Хоча це, звісно, достатньо таке цікаве рішення. Я би на місці членів комісії цієї в цілому не чіпав би цього питання, тому що Запоріжжя – це один з прапорів і маркерів оцієї запорізької вольності. Олександре, а ну ви вже зазначили про те, що сама формування, яке діяло на тій території, воно так і називалося Військо Запорізьке. Тобто самі козаки себе так і ідентифікували. Тобто це не якась там образа, що щось там за порогами, десь там на окраїні. Так, безперечно. До речі, ну і величезна кількість наших українських прізвищ сформовані за місцем розташуванням. За Лугом, Залужний.
і тому подібне. Тобто Запоріжжя, та, це є дійсно назва, яка фіксувалася, і я би зауважив, що в принципі ми про Запоріжжя як осідок української мілітарної культури вже знаємо з трактату Костянтина Порфіногенета, імператора Візантії, про управління імперії, де він згадує про острів Хортиця, про назви порогів і скандинавською мовою, і слов'янською мовою. Тобто це вже було давно місце, де ми існували. Тобто Запоріжжя є пуповинням, ну, не місто, а ця територія є пуповинням українського козацтва, як Великий Луг. І однозначно, що ну, комісія, яка запропонувала подумати над назвою, ну, зрештою, мало би, очевидно, спиратися на більш фахові історичні дослідження. Тому що це маніпуляція. Олександре, тут у мене, коли ми анонсували цю тему 2 години тому, тут ще була Соломія Вітвіська в студії, в мене виникла така конспірологічна теорія, що знову хочуть кудись прилаштувати назву Січеслав. З Дніпром не вийшло, Дніпропетровськ перейменували в Дніпро, хоча там і ходили розмови про те, що а давайте в Січеслав, чи не є це спроба Січеслав 2.0? Це цікаве питання конспірологічне, ви знаєте, і можливо тут воно і криється. Проте, ну давайте не будемо замінювати, скажімо, назву «Жовті води», так, де перебіг Хмельницький в битві на якісь там на щось жовтня, да, що це не жовті, а жовтневі води, і перейменуємо на щось якогось місцевого олігарха. Так? Не знаю, це, звісно, конспірологія. Я не хотів би бачити, щоб вона така існувала. Хочеться сказати вам обом, друзі, не підказуйте, не підказуйте, бо зараз хтось хопиться за цю ідею. А ви не чули ще варіанти? Варіантів не було, Олександре? Ні? Ви там в своєму колі ще не бачили, ніхто нічого не підкидав? Та ні, це, знаєте, як окропом на голову, насправді, таке от було рішення, і воно, безперечно, але воно дуже правильне в іншому. Тому що зараз ми говоримо про історію міста Запоріжжя з плюсами на єдиному марафоні національних новин. І це круто, що ми піднесемо цю історію і відновлюємо її. Пане Олександре, це, можливо, плюс, але можна подивитися, що в цьому є і великий мінус, тому що коли виникають запитання до міста Запоріжжя, то це може взагалі дискредитувати ідею перейменування топонімів, тому що є люди, які взагалі проти цього, яким треба пояснювати, яких треба надихати, чому це можливо. І коли це стосується Запоріжжя, то ідея може бути дискредитована сама по собі. От ви сказали правильно таку думку, що, можливо, члени комісії, коли висунули на потенційне перейменування саме Запоріжжя, керувалися методологією, мовляв, якщо було змінено під час більшовиків, то слід переглянути цю назву. Але таке пояснення можна прийняти, якщо б це рішення було згенеровано машиною або хоча б штучним інтелектом, яке би порахувало і сказало, от ці міста перейменуйте, тому що вони з такого-то періоду по такий були перейменовані. Але там були живі люди. Як ви вважаєте, чому ні в кого не виникло запитання, що це просто нісенітниця висувати Запоріжжя на перейменування? Ну, це цікаве питання. Скажу, що насправді дуже мало кваліфікованих істориків у нас в країні, які задіяні в громадські процеси і можуть долучатися, виходити з своїх академічних пенатів і долучатися до, скажімо, творення простіших проєктів, так, в тому числі громадські ради. Це перше. Друге, тобто відсутність мобільності серед фахових істориків в громадському середовищі. Друге, ми говоримо про те, що очевидно цей список для ради цієї складався в абитковому показчику, щоб полегшити справу, а не за обласними. І тоді у мене виходить така думка, в принципі, за своїми спостереженнями, що в абитковому показчику могло існувати якесь село Запоріжжя, і всі, хтось відкрив, та ні, це не те Запоріжжя, відкрив, а село Запоріжжя якогось там Кіровоградської просто господи області. Тому, можливо, тут йшлося про це. Але це, безперечно, підказує на те, що до цієї справи віднеслись достатньо халатно, або підтискали терміни, або що, але справді 29,5 тисяч назв українських міст, сіл, населених пунктів, які існують, з них обрали 1400. Ну, це робота дуже-дуже важка. Якщо це колегіально приймало, то від собі на кожну назву, ну, зрозуміло, в обов'язковому показчику легше дивитися. Коли ти бачиш всі красні, червоні і Муха-Ленінські, то можна відразу побачити. Але, звісно, я так розумію, що могли, в принципі,
просто навіть не подумавши про те, що це обласний центр. Не знаю, я відмовляюсь думати. Пане Олександре, одне коротке запитання, якщо можна коротко відповіді, з пунктів 1, 2, 3. Якби ви були місцевою владою, якій зараз треба довести, чому треба зберегти Запоріжжя як місто, якими аргументами ви би керувались? Перше, друге, третє. Перше, це місто, яке має назву регіону, який не збережений в інших назвах. Тобто, наприклад, Сіверськ у нас в Новгород-Сіверське, Сіверщина, Новгород-Сіверське збережено, так? Поділля в Кам'янці-Подільському. Тому Запоріжжя маркує стару автентичну назву, це перше. Друге, ця назва є популярною і належить до державницьких міфів запорожці за Дунаєм в Україні. І третє. Це просто халатність. Пане Олександре, дуже дякуємо. Олександр Алфіоров, історик, був з нами на прямому зв'язку.